Це просто вчора я притягнув з магазина. Ото, я думав, вони одинакові, той менше, значительно менше холодильник, чим оцей. Я щось думав одинаково. Вчора той притягнув, а цей холодильник у мене стояв в парадному дворі, там возле бані. Давно вже стояв, я його сюди помиєм, вимиєм. І я думав спочатку, думаю, зачем мені два холодильника, тим більше тут два, і на бойні один здоровий, Кока-Кола двухкамерний. Для охлаждёнки. Це для глибокої заморозки, а той в мене, що в бойні кока-коловський, то є для охлаждёнки. Ну, там охладить полутушки, або м'ясо, або там по-разному. Спочатку думав, один продам. Думаю, ну, скажу на каналі, один продам якийсь із них, тому що, ну, зачем мені два? А жінка каже, та зачем продавати, продати завжди успіємо, хай буде. Вдруг, де, що там, опорос неудачний, чи ще що-небудь розчекрижили. Кинули там, допустимо, всю тушку, заморозили та й все. А той же ж не заморажує, тільки охлаждає. Також, друзі, купив я, з'їздив сої, соєвого шрота. Ну, не так уж і багато, але трошки є, на якесь время хватить. Ось так. Кому треба буде сою в Мерефі, тому що ви спрашуєте номер телефона в Мерефі, де ти береш сою. Я ставлю в коментарях і закреплю вверху. Ось таких ось бубишків понабирав. Ну, воно і виходить ліпешки, і звичайні мілки. Коротше, по-разному. І отакі, оце ж зараза, в мене є маленькі крупорушки, отакий ліпешка може застряти і зупинити весь процес. Треба, мабуть, на здоров'ї буде перебивати крупорушки. Или на маленький. Та ні, наверное, із-за цих ліпешок треба буде на большой. Коротше, такі от движення у нас. Сої взяв. Все є, тільки корми. Ну, холодильники перетягнув. І тут аж я хочу зробити. Заберу ці всі мішки відсюди. Потім всі ці бочки. Вони в мене почти всі з горохом. Бочки. Да. Ну, є пару бочок пшениці, а так в основному горох. Горохом я поки не пользуюсь взагалі. Він є, є, тому що по хорошій ціні. То там хтось сказав на каналі, та він то горохом, то тим. Я що візьму дешевле, тим і кормлю. У мене немає одинакового з года в год. От цей год взяв горох недорого, зерноотходи, пшеницю недорого. Ну, до пшениці ми ще не дійшли. І цим і кормлю. Так що не треба там то тим, що дешевле ухватив, тим і кормлю. Будуть отрубі хороші по приємлівій ціні, наберу отрубами, буду год кормити отрубами. Потім будете казати, опять на отрубі перейшов. Тобто в мене що дешевле, я не сторонник там. Я вважаю, зернова група, моє мнення, це, грубо говоря, наповнитель. В основному рішає соєвий шрот із протеїн 45-46. Оце воно рішає. А то все, та зернова група, то воно все плюс-мінус однаково, толку від нього нема. Поэтому зернове отрубі, це наповнитель, соєвий шрот, премікс кинув і забув, він росте, мама не горю. У нас мінус 2, мінус 3. Ну і так держиться цілий день мінусок. Значить, по поголов'ю. От, виходить, тут у мене сетик, що ми забирали одного. Ну, я вам скажу, то я взяв, що 122 на вісах показав, то він був менший, чим, допустимо, оцей. Я вже потім, як Юра написав, мені треба було брати того круглішого. Ілі от. От, взагалі, красавчик. Круглий, малий. Вони в мене на ходу, на ногах, низенькі. О, дивіться, ліпешка бігає який. Ліпеник! Значить, що виходить? Мені треба к Новому году буде продати оцих, скільки їх тут? 7 штук осталось. Этих продати к Новому году 7 штук. Потім один дюрок ще остався, це 8. І одна свиноматка, ту свиноматку, зараз я вам її покажу, вирішив все-таки її убрати. Це буде вона 9. І плюс одного дюрка вже продали, і одного цього теж продали. Тобто от у мене залишається там 20 чим-то днів, і всіх треба під реалізацію. У одного полюбасику ми уберемо, закоптимо повністю.
ну не цілком, а так частями, ну одного на копчення, тому що праздник, Новий год, раз в год воно якби требується спрос на копченості, а так коптим тільки остатки і таке далі, тому що особо вихлопа на копченому нема. Саме лучше вихлоп, сало і м'ясо в обичному свіжому виді. Зараз сюди повністю сою треба перетягнути, ну, желательно хоча б більшу половину. І я от соєвий шрот от сюди зроблю. У мене вже просто підзаканчується. От. Бачите, такий жовтенький. Оце ж БМВД. Якщо на соєвому шроту, в основному, 95% соєвого шроту, от воно має бути світле, жовтеньке, красиве. А якщо оте темне, то там не соєвий шрот, там обична макуга підсолнечника і чуть-чуть може своєго шрота. Поэтому ефект такий на рості на чорному БМВД не буде. Так, італьянцям виходить у нас італьянці 20-го буде ровно 4 місяці. Ну, виходить їм зараз, грубо говоря, 3,5 місяця. У 90 днів ми робили розігріш, хто угадає, був вес 54 кілограми. Ну, зараз вже вони, звісно, такі, що їх вже і не піднімеш. Фізично просто нереально вже підняти. Ну, інтересно, скільки буде ровно в 4 місяці. Тож якраз в цей день, 20-го, Андрюха до мене прийде, будемо обирати пару кабасиків. І попросю його взвісим, кинем ящик вдвоєм. Ну, ту ж саму, з чорним п'ятном, де вона? Чорним п'ятном під хвостом, ну, десь, коротше, тут. Ну, грубо говоря, я думаю, буде в 4 місяці, якщо 54 кілограма було в 90 днів, то 54, 60, 70, 80, кілограм 90, 95 у 4 рівно місяця. Ну, в районі сотні буде в 4 місяці в італяшків. По-любому, от вона, от ця свинка з чорним п'ятном. Чому я так кажу? Тому що виходить, я в 60 днів, тобто 2 місяці важу, по-моєму, 24 кілограма у 60 днів 24, у 90 54, тобто 30 кілограм за місяць набрала. І зараз за 4 місяць набере більше, ніж кілограм в день. Тобто в районі стольника буде в 4 місяці. От вам і виходить, що в 5 130-140 вполне нормальний, приємливий вес. А то пишуть, у мене там за 8 місяців, 80 кілограм за год з Росії пишуть. Ну, во-первых, ви кормить там, я так розумію, неправильно кормите. І, во-вторых, у вас саме поголов'я таке, що не може воно дати хороший результат. Наскільки я розумію, це все так. Ну, представте, год людина кормить порося, воно 80 кілограм за год. За год, хай навіть 360 днів, умножаємо на 3, більше тонни воно з'їло за год, а виросло 80 кілограм. У мене оці ось поросята у 3 місяці, у цих в 3 місяці буде кілограм 60. Ми теж взвісимо, тому що у прийомі, по-моєму, 14 кілограм показало. У 60 днів з цієї партії показало 32 кілограма, тобто 2 місяці. А в 3 зважимо, я думаю, 60 буде. Вони оці йдуть покруче італьянців по вісовій категорії. Получше, намного получше от італьянців. А то ви там пишете, та то в тебе італьянці такі. Ні, італьянці ще так. От намного лучше італьянців. От оцього дюрочка будемо убирати. Ми вже його брата убрали. І його теж будемо убирати. Йому 7 місяць, іменно цьому дюрку. Його уберемо, ту партію 7 штук уберемо. І все-таки помашки. Хто там почав радуватися, є в мене підписчик з Германії, все за Машку переживав. Ну так виходить, що ми її вирішили списувати. Не буде однієї толка, проконсультувались, світврачом своїм проконсультувались, толку однієї особи не буде. І в неї
і йде якийсь збій, вона не загулює. Ну то, що не загулює, то вона рано чи пізно загуляє, нічого страшного. Ну, то есть решили убрати. Поэтому тоже покажу туди десь після 20-х чисел, як будемо убрати і звісим, який у неї вес. Но судя по Андрею Кабанчику, по Андрею Кабану, в Андрея було, якщо взяти живим, 240, ну а тут я на неї дивлюся, десь, мабуть, 270-290, отак. Вона більше, ніж Андрея Кабанчик. І сьогодні ми буквально часа півтора назад робили УЗІ Анфісі. І Анфіса, хто пам'ятає, з тих, кого я покривав іскусственно Петреном. І написав на ролику, що осеменення внутриматочне 100% результат. Зробили УЗІ, вже їй пішов другий місяць після, та вже майже два місяці після того, як я осеменив. УЗІ показало все нормально, положительний результат. Також робили УЗІ, ну ми раніше робили УЗІ Нюрі Канторші, обізянки і київлянки, всі покриті. Київлянку і Анфісу я покривав, Нюшу і обізянку ветврач. Кого покривав ветврач, це Дюрок, а кого я покриваю, різні, може бути і Петрен, і Макстер, і так далі. Ну, а ефок покритих, дві штуки вже покрито, рано ще на УЗІ. На УЗІ треба перевіряти від 28 днів. Ну, тобто, може, у місяць, у півтора, у два. Дві вже покрито потім, а дві жду загуляють, прийде своє время. В кожного свій організм, поэтому отак. Ну, а цих я записую. Записую на таблицю оцей виводок і той виводок записую на таблицю, скільки, який вес був при отйомі, в 60 днів, 90 днів, 4 місяці. Ну, а там, може, зварганю яку-небудь там етут ящик, та будемо важити і в 5, і в 6. Ну, в основному я їх до 8 місяців, там, половину уберу. Хоть этих, хоть тех. Просто я так довго не держу. Но так, як я вам обіцяв, покажу, який должен бути результат у 8 місяців, ми этих подержим там часть до 8 місяців. Це виходить 4 январь, 4 декабрь, 5 январь, 6 февраль, 7 апрель, аж до мая місяця. Ну, оставлю пару штук, щоб іменно показати вам результат у 8 місяців. Подчеркую, при интенсивном откорме, при правильном подходе, интенсивном откорме. А то дивишся на комментарии, ну люди чи нормальных свиней не кормили. Так удивляется, что вес 200, там, как в Андрея, 240 кг у 8 месяцев. Андрей каже, что вони чи свиней нормальных не кормили. Ну походу так, друзья, вы не бачили, что таке нормальні свині ростуть. Поэтому заостряйте внимание, на цих ми будемо взвешивать у 7 месяцев, буду убирать, взвешивать у 8. І так само, ну, на італьянцях в усіх внимання заострено, поэтому в італьянцях по-любому всі будуть знати, що да, 8 місяців. От будемо брати у 8, я покажу. Просто до 8 місяців кормити, якби не зовсім цілесообразно. У мене, якщо б воно хорошо, 140 кг буде у 5 місяців, 135-140, і вже нормально. Ну, можна там подержати до 6. Ну, а там будемо наблюдати. Все одно, я думаю, половину подержимо до 8 місяців, щоб показати вам і докажу на своєму результаті. Ну, це я так хочу. А там, дай Бог, як воно буде. Кстати, із вас часто мені пишуть, свиня покрита, а петелька у неї набубнявила і таке як загуляла. От свинка покрита, 100% її УЗІ діяло, та й видно, вже по брюху покрита, їй пороситься, по-моєму, в январі. І петелька теж, якщо б я не знав би, я б думав, що вона зараз гуляє. У них буває таке, поэтому там не сильно обращайте внимание і не падайте в отчаяння. У них буває таке, ну це у неї зараз, допустимо, період цього цикла, а вона вагітна. Поэтому петелька буває, що при бубняві нічого страшного. Увеличується там і так далі.
Бува таке, ну вона там не стоїть 100%, як, допустим, повинна стояти. Ну воно видно. І так само взяти у Нюші теж, у Нюри, в канторші. Петелька теж, якби, своєобразна така, і можна подумати, що загуляна. Ну, живот уже видає її, що вона покрита. В обезьяни щось маленький живот, ну обезьяна теж покрита, але живот менше. Обезьяні вже скоро і пороситься. По поросятам, часто по поросятам ви мені задаєте вопрос. Поросят поки нема, не продаю і поки не буду продавати. По конденсату, як це так, нема конденсату. Та отак це, от дивіться, як це так. От, як це так, нема конденсату. От отак, от над загородами. От давайте зайдемо до обезьяни і до Нюри. От так нема конденсату. Паутина, ви ситі, все, суха пиль. А так нема конденсата. Чого нема конденсату? Коли строїв сарай, я вам розказував, що думати треба ізначально. Ви думаєте, мені хотілося робити двохскатну кришу, потолок такий трьохгранний пірамідкою? Ні, звісно. Саме проще он, як усі. Кинув свалака і ровну кришу зробив з маленьким уклоном і все. Ума багато не треба. Ну я не пішов по легкому путі. Я за це зразу подумав. Думаю, витяжки, шмитяжки, ну це ж не шутки. Ходити, задихатися в сараї і збирати воду з потолків. Я вже знаю, що це таке в мене є на моїй практиці. От. То же саме. Ровна криша. Конденсат. Там і витяжки я повирубував і повибивав цілі вікна у стінах. Ніфіга вона не допомагає. Включати вентилятори, ганяти витяжки. Ну це ж теж не виход. Зачем мені тратиться на електроенергію і так далі? І зависить від цих витяжок. А витяжки вдруг світ пропаде, що тоді робити? Тому я і зробив ізначально трьохгранну, щоб весь запах штин піднімався вверх і витяжки, відповідно, витягують. От воно працює. Ви в себе в сараях подивіться, якщо у вас ровна криша, у вас по любасику буде конденсат. Нікуди від цього не уйдеш. А в мене стіни теж сухі. На стінах води нема. Вікна запотівші, тому що мороз. Ну, воно вікна однокамерні. А стіни, а самі по собі стіни сухі. От. Воно сухе все. Сарай, виходить, ефективний, теплий. От, щоб вам зрозуміло було, які вони проти мене у 3,5 місяці. Ну вот. Вот такие. Вот я в мені 80 кг. Кусает больно. Да? Накусалось. Оп, 3,5 метра. Грувер готов. Можно давать. Ровно 50 кг.
Бетономешалка на 120 литров. Тут знали, что будете вопрос задавать. И как раз для 50 кг, ну мне хватает, я уже привык. Для 50 кг головы хватает. Соевый шрот. Вот, друзья, вообще, если соевый шрот мелковатый, без вот таких вот камушков, ну я показывал, то я її прибиваю вот отут. Вот сюда ставлю вирізану з проємом під маленьку крупорушку, потім ставлю маленьку крупорушечку, потім решето, і зверху вже вовнутрь стає сама крупорушка. Но тут ротик маленький і застряє отакі ці ляпушки. Ляпухи застряють отут. І треба потім проталкувати там палочкою, спеціально у мене палочкою виміряна до винта, до ножей. І я проталкую. Ну, мудохня свого роду, якщо попадає. Короче, если такие крупные, то я на большой перебиваю. Тут у меня я открываю на всю катушку. Вот сейчас чуть-чуть, а я так. О, на всю открываю. Вон, и он сыпает, ничего не застряет. Сейчас покажу. І отож там зараз перебивати буду, а сюди в бочку сипати. Ну, ці два мішка наготовлю собі. Так, це пшениця. Все, все. Насыпаю сначала зерна, а потом уже туда высыпаю. И, кстати, шпаляха и быстро. Вот цвет соевого шрота. Сам цвет. Ой, бачите, який красивий. Аж такий яркий, ярко-жовтий. Чуть-чуть даже з таким, як типа оранжевий оттінок, или то вже в глазах у мене темніє. Ну от такий. От таке должно бути БМВД. От таке цвітом. У вас таке БМВД, яке ви берете, пользуєтесь. Ну, є таке, є трошки темніше. Бо то, що темніше, там соєвим шротом хіба що тільки запах. Так, Погнальченко. Я вже жду, не дождусь Нового року. На Новий рік попродаю тих всіх своїх подкормышей и свиноматку.
А после Нового года уже займемся непосредственно освещением тут, освещением розетки, и перейдем в сарай отсюда, сделаем в сарае освещение, розетки, в кабинете освещение розетки, в котельне, ну везде. И там понаводить марафет, так я там то плитку положить, то это все, потому что понаготавливать эти следующие две загороди. Короче, ну, после Нового года уже будет проще, я более свободный буду, уже не будет у меня, что и туда, и туда. Вот, бачите, тут головняков нема лепетками, воно йде і все, по барабану. Де крупний попадається, воно його теж туди з'їдає. Поэтому, коли здорові ці пряники, я на большу крупорушку. А маленькі тоді на бдюшки на ці.
Вот. И все. Я потом молоточком по самому этому бункерку конусу ударяю по бокам. И вся соя, она налипа по бокам, ссыпается вниз на площадку. И я собираю так кучку и бросаю сюда свиноматком. То есть не расходуется даром нигде. Ну вот. Видите. Красотища. Вот. Знаешь ты? И все, вот я тут свою беру, тут пшеницу, вот мой кормосместитель. Отлично, и так и работаю. Вот, а так, молоточек у меня специальный. И собираю все, где моя отладка, и собираю все так сюда. Если оно нормально чисте, то туда в сою его бросаю, а то с этой площадки чисте. А тут, грубо говоря, килограмма полтора и есть. Туда бросаю в сою, та и все. Если даже чуть-чуть попадется пшеницы, ничего страшного нема. Вот так, друзья, и работаем. Вот что по пшенице у нас осталось. Ну, не знаю, скільки тут тонн. Ну, на декабрь, я думаю, на январь точно хватит. А там уже будем сюда завозить з другого міста і использовать. Интересно заниматься. Если заниматься по уму, если бачиш, що воно росте, то дуже, друзі, інтересно займатися. От навіть я їх кожен день бачу, я все одно бачу результат. Результат видно. От, виходжу, тишина. У нас, а там дубовий ліс. Тут чуть-чуть дубовий і березовий. І гори. Тихо. Тільки собаки гавкають. А так тишина. Так що будемо от этих от убирати. Наверно, сразу по одному, то по два штуки сразу убирати. Ось так. Ось хороший бетик стоїть. Зараз води їм принесу, бо води мало взагалі. І все. Я ж теж хочу їх відсюди убрати, іменно от этих. До Нового года. А після Нового года тут порядок навести. Бункерну кормушку в друге місце поставити, воду зробити сюди, бо в мене тут стіл для води. І таке, то все, і сюди теж вивезти, садити на відход. От витяжки. І прям цілі вікна пробиті. І вон витяжка. Ще бува відкриває вікно. І тут удавитися можна. А все із-за того, що рівні потолки. Треба ставити принудительний вентилятор, щоб він принудительно нагнітав і витягував. Це все я учив при строєнні цього сараю. І зараз, грубо говоря, з цим питанням не виникає. Сухо і хорошо. Так, да, я не спорю, будуть сильні морози. Може, в сараї не буде прям теплоти, як зараз. Ну, я думаю, поставлю якусь буржуєчку, бздюшечку, і так чисто, так, коли сильні морози давлять, підтопить і все. Підтопить, поставлю її буржуйку в край, де бак для води, і зроблю там от під баком буржуйку, щоб і вода була тепла, ну, щоб поросята пили теплу воду. І димоход зроблю в першу витяжку. І буде димоход туди, і сама витяжка теж, я думаю, буде функціонувати. Ну так, от мій холодильник, хто там дивиться, тільки почав дивитися. От у мене в боні мій холодильник обичний для охлаждення, тут кондиціонери дують. Тобто він охлаждає хорошо, а ті два, то глибока заморозка. Чисто заморозив і забув там на місяць, на два.
Ну, то есть вот так. Всем пока и удачи.